Пришло. Hello. Hello. How are you? I'm fine. Окей. Сьогодні ми будемо вивчати час the past simple. Минулий простий час. Так. Отже, у минулому простому часі у нас є таке стверджувальне речення. I. І до дієслова ми додаємо закінчення ed або другу колонку. Наприклад, I watched TV. Тепер повтори, Маринко. I watch TV. Окей, cool. Коли у нас є він, вона, то ж саме. Ми до дієслова додаємо закінчення ed або другу колонку. He wrote. He wrote. Молодець. А тепер давай я сама утвори речення з вона. She wrote. Окей. Молодець, дуже гарно ти це сприймаєш. Так, далі. Коли у нас, коли нам потрібно утворити запитання, тобто задати запитання, то у нас з'являється допоміжне дієслово did. Did ми ставимо на початку речення. Давай попробуємо утворити разом. Що ми будемо спочатку казати? Did. Did, так, далі, далі. Boy. He. He. Молодець. І, але дієслово у нас у початковій формі, тобто ми не додаємо другу колонку або закінчення ed. Що тут робить хлопчик? Did he play football? Окей. Тепер давай з дівчинкою попробуємо творити. Did she run? Окей. Cool. А тепер давай утворимо заперечну форму. Давай попробуємо з I. I. Тут у нас допоміжне дієслово did, і до did ми у нас ще додається частка not. I did not think. Окей, cool. А тепер, Маренко, щоб ви зрозуміли, чи все ти добре засвоїла, я тобі пропоную таке завдання. Таке завдання. Так. Давай будемо утворювати. Тут спочатку стверджувальне речення. He played. Молодець. Тепер давай заперечне. He didn't write. Молодець. І запитання. Did he dance? Окей. Молодець. А тепер давай попробуємо утворити з дівчинкою. She run. Молодець. Далі. Заперечення. She didn't read. Окей. And next. Did she sing? Окей. Молодець. Cool job. Тепер похлопаємо собі. Окей. Bye-bye. Bye. See you later. А де кнопка?